Вітаю, друзі. Коротенький тест, сподіваюсь, коротенький. Фірма Балістика прислала такі ПВЄ плити. Вже трішки вони постріляні, як бачите. Вони казали звичайним 5,45х39 стріляли. Пробиття ззаду немає. Є невеличкі такі гульки, трошки повилазили. Тобто за перешкодна травма дуже незначна може бути, особливо якщо ззаду якийсь демпфер ще стоїть в броніку. Ми зараз спробуємо постріляти 5,56х45. Звичайним мисливським і грінтіпом теж я спробую стрільнути десь у вільне місце. І ще самі хлопці з балістики просили стрільнути 308. Спробуємо ми на 25 одну плиту поставимо, одну на 50 метрів. Ну, 10 метрів нема сенсу стріляти, а 25-50, ну, 10 це, якщо міські бої якісь в населених пунктах, то це дуже, це в упор. Ну, не будемо зараз про це. Коротше кажучи, стріляємо 25-50, подивимося, що вийде. Чи буде пробиття, чи за перешкодка. Так що, спостерігаємо. 7-10. Почнемо з 25 метрів. Звичайний Celeron Bellot. Потім Winchester є 55 грейм. Це все кулі 55. І трішки грінтіпів. Ну трішки це зверху грінтіпу. Ви не дивіться, що магазин повний. Там звичайні набої. Ти був правий, доведеться біг. Теж не пробіг. Ще якийсь військовий. Брудний. Спробуємо. Теж не пробило. Ну що, тепер спробуємо грінтіпом. А потім я візьму довший ствол. Переснять. Так, дивіться, грінтіпом влучив сюди, і це перший, другий. Перший стріляв сюди, здається, звичайний Celeron Bellot, сюди стріляв якийсь армійський. Колір звичайний. І після грінтіпу вилізло, бачите, яка гулька, сподіваюся, збоку буде видно. Тобто тут заперешкодна така, ну, не дуже приємна, коротше, ребра пресує всередину, і змістились шари поліетилену, тобто його потягло трохи. От. Зараз я спробую. Це я стріляв на 25. Зараз, ну, чесно кажучи, на 50 ще гірше буде з цього ствола, тому я візьму, мабуть, зразу довший ствол. Тут 11,5, я візьму 18 дюймів от, з свістом 1,7, який дуже гарно закручує кульки, і в результаті побачимо, що буде. Ну що, пробуємо звичайний армійський, за ним грінтіп, все по 55 грейн. Ствол 18 дюймів. Пробуємо грінтіпом, там вниз попереднім набоєм вилізла дуже велика гуля така. Думаю, цією повинно добити. По звуку пробіл. А? По звуку пробіл. Не відходячи від каси, стріляємо на 50. Спочатку мисливське, а за ним грінтіп. Ага.
таке буває. Треба крутити. Там на передостанній стоїть цей регульований газблок. Зараз вийдуть. А, чого армійський грінтіп спрацював? Тому що в ньому тиск більший. Так, на 25. Останній постріл прийшов сюди. І взагалі потягло, як бачите, шари поліетилену. Пуля, ну не зрозуміло, отвір такий наче є, всередині навряд чи вона є, скоріш за все, все-таки пройшла. Дуже близька відстань, і гуля, як бачите, дуже велика. Якщо дивитися, наприклад, так, воно, бачите, пройшло, ось розсипалась куля. Оце, скажімо, у нас був імітатор тіла. Бачите, якийсь ось, ну, не знаю, отвір трохи є. Можливо, це рубашка залишилась, а осердя зайшло всередину і прогнуло. Ну, ребра там поламало трошки все. Ну, звичайно, каністру нема сенсу особливо. Вона, сука, мокра якась була. От. Каністра не зрівняється, скажімо, з балістичним желатином, але все-таки, як то кажуть, що є. Ну і на 50 метрів, просто я влучив дійсно близько до 5.45, це був перший постріл, це другий, ну я так думаю. І як бачите, вигнуло взагалі сильно, пройшло сюди, виламало, тут ось розсипалась оболонка зовсім, тут пройшла кілька шарів, вона підняла. Треба спробувати сюди в більш такі цілі місця. Ну, в постріляну плиту самі розумієте, трошки незручно стріляти. Так що якось так. Зараз, мабуть, спробуємо ще 308, і на цьому все вже буде закінчено. Треба просто цілити більш де ціліші шари. Ну і останні, я на 50 метрів поставив обидві плити. Мисливський набій R10 в 308. Спробуємо. Завершив я відстріл, як бачите, плита розійшлась на дві половини. Тут видно влучання від 5.45, потім 2.23, моїх десь, скільки тут, 4 рази. А де 308, зовсім зрозуміло, тому що після 308 її так розірвало. Як бачите, тут заперешкодно, просто страшенно буде. Поліетилен розійшовся на шари. І видно волокна самого поліетилену, воно клеїться з таких шарів. Але пробиття немає повного. Просто дуже велика заперешкодка буде. Вигнуло її ось таким чином. А, здається, ось 308 я попав прямо в куль, в попадання від 5.45. Тому, як бачите, воно все тут і надулось так. І ось така є кулька із середини десь. Витягли. Якщо буде видно, бачите, розбито. Але це, здається, або 5.45 сердечник розбитий, який пропихнула куля ця. Тому що мисливська, вона фрагментується, повністю розбивається. Там оболонка розходиться, і сердечника ж твердого нема. Хоча в М855, ця що 5.56, повинна бути. Ну і друга плита, видно, ось два влучання, теж близько до того, що було 5.45. Взагалі тут на шари побило всю плиту, як бачите.
Ось випадають, до речі. Ось випадають шматки від оболонки. Всередині, як бачите, які пробиття, тут хтось зовнішній шар. І всередині взагалі сильно побило. І ось навіть видно, дивіться, всередині теж шматок оболонки, який не дійшов до задньої сторони плити, але вона тут вся погнута, і ось тут видно, бачите, пробувало сюди, воно коли фрагментувалось на шари, то просто таким чином побило саму плиту. А так, в принципі, все витримало, просто що будуть дуже важкі заперешкодні травми. Тут ось ще, до речі, дивіться, шматок. Так, це, скоріш за все, 5,45. Бачите, ще один такий розбитий сердечник повністю. Дивіться, який. Хто хоче, можемо розігнати такий конкурс і розіграти оці сердечники від плит балістика, які не пробиті були. Я не знаю, наскільки стріляли в лабораторії, я в них спитаю, я напишу знизу під відео, але ми стріляли, я стріляв на 25 і на 50 метрів, і 5,56, і 308 калібром. Як бачите, плита майже зруйнована, але вона витримала фактично. Ну, звичайно, стріляв я звичайними мисливськими набоями, тому що були набої, які проб'ють все, що завгодно. Ну, так що якимось таким чином.